Ж новини далі. Одна людина померла і 7 поранених унаслідок вчорашнього обстрілу Харкова. По місту ворог вдарив після 10-ї ранку, цілив по житлових кварталах. Багато помешкань залишилися без вікон, пошкоджено автомобілі, сталася пожежа у гаражах. На місці події побувала наша журналістка Оксана Нечіпоренко. Почув свист та шурхіт і просто впав на землю. Євген досі не може заспокоїтися. Показує збиті лікті та коліна. Каже, повертався додому, як за 30 метрів від нього розірвався ворожий снаряд. Услышав свист, шипіння. Зразу бігом ложиться на пол, на землю точніше. Вот. І перший прильот, п'ятий під'їзд, сюди. Я дальше на четвереньках попытался попасть в какой-нибудь из подъездов, все было закрыто. Добежал на коленках до пятого и уже попал в пятый, к себе уже в подъезд. И я за секунду вся жизнь перед глазами. Внаслідок обстрілу постраждали 7 мешканців Харкова. З 5 госпіталізованих одна людина від тяжких поранень померла. На місці трагедії сліди крові. Першу допомогу пораненим надавав Олексій Коновалов. Він військовослужбовець, повертався до частини з відпустки. Коли потрапив під обстріл, вирішив оглянути територію. Побачив постраждалих. Мужчина, тобто у нього багатослівне ранення, але він був адекватний. У нього таз, нога, повреждена грудна клітка, а у жінки ампутирована нога, тобто дуже велика кровопотеря, дуже велика була. Мужчина був в сознанні, адекватний, а жінка взагалі предварительно спочатку мені показала, що вона погибла, но пульс прощупывался. Я первым делом принял решение, то есть наложить турникет, остановить кровь. Подошли люди. Я сразу же попросил, чтобы они вызывали скорую, потому что я уже не мог, у меня все руки заняты были. Після потужного обстрілу власниця квартири Олена знайшла в себе у ванній кімнаті залишки снаряда. Жінка була на роботі, коли сусіди повідомили, в її квартиру прилетіло. Пробила крышу, техэтаж, залетела в квартиру. Вот дырочка, она такая, и в ванную, и в коридор. Снаряд, половина снаряда была в ванной. Спасатели приехали, забрали, все разобрали. Здесь был снаряд, где-то вот такой, тут половина его была. Вороги обстріляли кілька житлових кварталів Харкова. Влучили у землю поряд з будинками. У квартирах повилітали шибки. В одному з гаражів від влучання зайнялося. Цей гараж, коли горів, тушили пожежні. Потім прийшов хазяїн цього гаража, відкрив гараж, значить, у нього він весь в пластикі був, машини не було, нічого не було. Гараж не горів, нічого, просто пластик весь осипався, а ось ця болванка така лежала, ось в цьому углу ворот, коли відкрив, він лежав. Витащили її, ось сюди положили, ось осколки залишили. На місці прильотів правоохоронці та рятувальники збирали залишки снарядів із землі. Деякі глибоко застрягли. Якщо вона потрапила хоча б в асфальт, то цих людей в больниці було місто. Ворог завдав чергового удару по Салтівському району міста Харкова. Загалом близько 10 влучань. Це сталися влучання на подвір'ї церкви, на дитячі майданчики в житлові 9-поверхівки. За попередніми висновками рятувальників, вороги били по Харкову з реактивних систем «Град». У слідчому управлінні поліції повідомили, за фактом обстрілу відкрите кримінальне провадження. Стаття – порушення законів та звичаїв війни. Оксана Нечіпоренко, Харків, 5 канал.